Ти помічав, що всі ціни закінчуються на дев'ятку? Чорт, це моторошно. Знаєш, скільки отримує за годину пересічний прибиральник сперми? Що ще за прибиральник сперми? Мужик, який прибирає порнокабінки після того, як там дрочать. Порнокабінки? Так, порнокабінки. Ніколи не був у порнокабінці? Походу, ні. Чувак, це класно. Заходиш у кабінку, а там за склом дівчата. І тобі за 10 баксів влаштовують шоу. Яке ще шоу? Уяви собі, найхимерніше, найбожевільніше, що ти хотів би побачити. І вони все це зроблять. Вставлять будь-що будь-куди у своєму тілі. Будь-куди. Може, давай про це не зараз? А робота прибиральника сперми – помити все, коли чувак кінчить. Усі кінчають на вітрину. Не знаю, чи ти помічав, якщо не витерти одразу, сперма добряче присихає. Я більше сюди ніколи не прийду. Перепрошую? Ви вживаєте погані слова перед покупцями. Вас обох треба звільнити. О, вибачте, ми просто захопилися. Я не знаю, чи вибачення достатньо. Ви мене дуже образили. Ну, якщо то було образливо, зацініть оце. Тут є нирки видно. Нащо ти так робиш? Ти ж знаєш, що він повернеться і розповість босу. Байдуже, він мудило. Усі, хто сюди приходять, надто затягнуті. Якби не ці домані покупці, це була б ідеальна робота. Боже, оце завтра від боса наслухаюсь. Та розслабся. Тобі було б легше, якби ти інколи зривався на покупцях. Навіщо? Я не займаю їх, вони не займають мене. Брехло. Ще скажи, що не буває покупців, які не бісять тебе щодня до всирачки. Не буває? Як ти можеш так брехати? Випусти пару, випусти невдоволення. Ну ж бо, хто тебе бісить? Ну, це не якісь конкретні покупці, а можливо, категорія покупців. Слухаю уважно. Ну, доярки. Доярки? Жіночки, що перевіряють кожну баклагу молока, шукаючи найсвіжіше. Наче десь за всіма цими баклагами стоїть одна, яка не зіпсується років 10. Знаєш, без кого мені було б краще? Без людей у відеопрокаті. Яких саме? Та всіх. Що ви порадите 6-річному хлопчику, який хронічно мочиться в ліжко? А які у вас є нові фільми? У вас є фільм з тим, як його? Він ще був у тому торішньому фільмі. Вони ніколи не беруть гарні стрічки, вони завжди беруть найбільш дегенеративні фільми на полиці. О, морські котики! Таке враження, що для вступу в їхні лави IQ має бути менший за розмір взуття. Даєш тобі задають тупі питання? Чув би ти потік дурні, які в мене питають? Як це без льоду? Мені що, пити гарячу каву? То скільки воно коштує? У вас є ковпаки для хетчбека Пінто, 72-го року. О, журнал Мінітракін. Бачиш, випустив пару. Хіба не легше? Ні. Чому? Бо моя колишня дівчина одружується. Боже, ти якийсь повернутий весь час. Кейтлін, Кейтлін, Кейтлін.